Ремонтні роботи по реконструкції площі Вічевої стартували у жовтні 2017 року. Наразі реконструкція не завершена. Як повідомили Золочів.нет, у Золочівській районній державній адміністрації проведено реконструкцію стилу бато пам'ятника Маркіяну Шишкевичу. Частково замощено бруківкою нове покриття на площі. Встановлені пандуси. Планується також встановити зовнішнє освітлення та улаштувати фонтан. Загальна кошторисна вартість проєкту складає 62 мільйони 700 тисяч гривень. У 2021 році передбачено близько 18 мільйонів гривень. Оновити площу Вічеву планують восени. Нагадаємо, за попередньою інформацією, згідно даних сайту Прозоро, у 2017 році реконструкція площі Вічевої, вулиці Шишкевича та прилеглих вулиць в місті Золочеві вартувала понад 33 мільйони гривень.